В Івано-Франківську відбувся круглий стіл на тему «Екологічні аспекти видобутку сланцевого газу в Україні. Проблеми та шляхи вирішення», ініційований громадським рухом «Український вибір». Відкриваючи роботу круглого столу, координатор економічних програм громадського руху «Український вибір» Володимир Войош сказав, що позиція громадського руху «Український вибір» однозначна – видобувати сланцевий газ з використанням нинішніх екологічно небезпечних технологій в Україні категорично не можна. В першу чергу дивує поспішність прийняття рішень про початок робіт без проведення глибоких наукових досліджень. Аргументи наводяться головним чином представлені транснаціональними корпораціями, про які я говорив, які є дослідниками і які природно зацікавлені в отриманні прибутку і мінімізації витрат. А народ України справедливо вимагає всебічної та об'єктивної, незаангажованої науково-експертної оцінки можливих ризиків. Нам кажуть, США мають технології екологічно безпечного видобутку сланцевого газу, і цим досвідом вони готові поділитися з Україною. Правда, в самих США видобуток сланцевого газу здійснюється тільки в малонаселених районах. Чому, питається, якщо технології настільки безпечні? Уряд вирішив позбутися енергетичної залежності України найрадикальнішим і небезпечним для екології способом. Англо-голландській компанії Shell виділено майданчик для видобутку сланцевого газу на Юзівському родовищі, Харківська та Донецька області. Американська компанія Chevron планує видобуток на Олеській ділянці, Івано-Франківська та Львівська області. До Олеської площі входять три області – Тернопільська, Львівська та Івано-Франківська. Однак згодом Тернопільщину виключили з території, де хочуть розвідувати і добувати сланцевий газ. Прикарпаття ще не визначилося, чи пускати до себе «Шеврон». Львівщина більш категорична. З 9 районів лише мешканці сіл Перемишлянщини та Пустомитівщини мають здебільшого нейтральну позицію. На Жовківщині задіяно 26 сіл із 45, з них лише 5 не визначилося, решта – проти. На Жидачівщині теж 26 сіл, 16 – проти. У трьох селах голова не захотів проводити слухань, решті – байдуже. Кам'янко-Бузький район. З 20 сіл дехто навіть не чув про сланцевий газ. Кілька сіл не визначилося. Більшість проти. Лише Староярочівська сільська рада за видобуток сланцевого газу. На Золочівщині більшість проти. Бузький район одноголосно 12 сіл проти. Сокальський та Миколаївський райони теж проти. Усього в 135 населених пунктах нашої області будуть розвідувати сланцевий газ. А згодом можливо й добувати. Однак треба врахувати усе, що інвестор відшукає у відданій йому в розпорядження землі, наприклад, будь-які інші корисні копалини, вважатиметься комерційними відкриттями і належатиме винятково йому. Інвесторів не цікавлять екологічні наслідки. Їм відмовили в Євросоюзі, і вони радісно повихопилися за можливість провести цей вигідний для себе експеримент в Україні. Тим більше, що наш уряд звільнив розробників сланцевого газу від сплати більшої частини податків. Сланцевого газу. Надзвичайний повноважений посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джон Тефт зазначив, що спільно з компаніями Shell та Chevron видобуток сланцевого газу в Україні може зробити нашу державу самодостатньою та енергетично незалежною. Ми теж за енергетичну незалежність України, але не будь-якою ціною. Більшість населення України хочуть дізнатися, згідно останніх опитувань, яку вигоду отримає країна у разі розробки родовищ сланцевого газу, так як близько 70% газу буде належати приватним структурам, і по якій ціні будуть пропонувати вони ринку, це є відкрите питання. А також хто і яким чином буде вивчати ризики і контролювати вплив на видобуток сланцевого газу на навколишнє середовище, так як договір про розподіл продукції є закритим, а структурних підрозділів Мінекології на місцях вже немає, так як пройшло реформування міністерства. Організатори круглого столу підготували аналіз прогнозів розвитку світової енергетики до 2030 року. Більш детально ми зможемо зупинитись на них в обговореннях. Україна не зобов'язана ставати випробувальним полігоном для небезпечних технологій, і вже тим більше не слід серйозно сприймати заяви європейських чиновників про те, що завдяки сланцевій технології Україна нібито стане експортером газу і буде головним постачальником ЄС. Добувати то можемо, але якою ціною?
Адже крім видобутку газу, ми плануємо на цій землі жити, вирощувати урожай, користуватися хоча б відносно, але чистою водою. Сланцевий газ – це природний газ, що видобувається зі сланцевих порід. Вони є на глибині від 2 до 4 кілометрів. Складається газ переважно з метану. Аби його звідти дістати, використовують горизонтальне буріння і метод гідророзриву, так званий фрекінг. Активно про розробку в Україні нетрадиційних родовищ газу заговорили на початку 2010 року. Вже через два роки в державі провели поспішно два конкурси на укладання угоди про розподіл продукції на Олеській площі, Львівській та Івано-Франківській області та на Юзівській, Харківщина та Донеччина. Найбільше сланцевого газу добувають в Америці. Лише у 2010 році там видобули 50 мільярдів метрів кубічних нетрадиційного газу. До прикладу, Болгарія відмовилась від буріння і розвідування. У Німеччині та Швеції вивчають це питання. У Британії після двох землетрусів внаслідок добування нетрадиційного газу прискіпливіше ставляться до технології. Тільки ось українські вчені, політики, звичайні люди досі не знають, які хімічні реагенти входять у суміш для гідророзриву. Звідки братимуть таку кількість води і чи є загроза для екології? НКРЕ, яка формуватиме тарифи на отриманий нетрадиційний газ, теж не може нічого спрогнозувати. Ще одну користь, яку очікують, це інвестиції, робочі місця та розвиток інфраструктури. У межах Юзівської ділянки мінімальний обсяг інвестицій за період розвідки повинен бути не менше 1,6 мільярдів гривень. Якщо розпочнуть промисловий видобуток, то не менше 30 мільярдів гривень. Інвестиції на Олеській площі при розвідці 1,3 мільярди гривень, при промисловій розробці не менше 25 мільярдів гривень. Такі думки підтримує і доктор геологічних наук, виконувач обов'язків, завідувач відділу геологічного моделювання та підрахунку запасів Інституту геології і геохімії горючих копалин НАН України Ярослав Лазарук. Він підкреслив, що запасів сланцевого газу в Олеському родовищі вистачить на 2-3 роки. Але там багато палеозойських розривів, через які рідина, що використовується в процесі фрекінгу, може доходити до водоносних шарів. Поясню, як я розумію ситуацію по заходу, іменно по Олеській ділянці, а мої колеги доповнять мене, і в тому числі, і, напевно, по Дніпровсько-Донецькій западині. Тобто ми дуже багато говоримо про різні аспекти сланцевого газу Олеської ділянки, не вдаючись у питання, ну, скільки ми того газу маємо. Бо всі потенційні інвестори відштовхуються іменно від цієї цифри, щоб вкладати свої гроші в інвестиційні проекти. В відкритому друзі, скажімо так, я знаходив різні цифри від 100 мільярдів до 5,5 трильйонів метрів кубічних газу. Це ресурси Олеської ділянки. Різницю маємо в 55 раз. Чому? Тому що не існує єдиної методики оцінки ресурсів сланцевого газу. Я схиляюсь більше до думки, і найчастіше фігурує цифра 1,5 трильйона метрів кубічних. Це визначав я її зі своїми фахівцями, це є офіційна цифра Держгеослужби. 80% річного стоку річок Західноукраїнського басейну необхідно буде пустити на видобуток сланцевого газу, а це призведе до екологічної катастрофи.